я вже готова представляти своїх гостей. Це традиційно Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, та Олександр Румянцев, адвокат з ДТП. Вітаю в нашій студії, дякую за те, що завітали. Ну і почнемо ми нашу розмову, знаєте, з такої нагальної теми – це електротранспорт. Його стало дуже багато. Відповідно, і синців з забоями у наших громадян також побільшало. На підтвердження цього чимала кількість відеодописів, де ми можемо побачити, як хтось там отримав певні травми, тощо подекуди цей транспорт навіть стає причиною ДТП на дорогах нашого міста. Я хочу почути думку наших гостей, що, в принципі, за той час, що ми обговорювали, нічого не змінилося. Ось, до речі, зараз бачимо кадр, двоє хлопців їдуть на електросамокаті, його доволі просто взяти в оренду зараз і в нашому місті, і взагалі Україною. Без шоломів, то, що дві людини ось в такому вигляді пересуваються. І нічого, як я зауважила, не змінилося. Шоломи вони не отримали, і навіть попри законопроєкт, який анонсували щодо персонального транспорту, поки що все лишається на словах. Вибачте, зараз запрошую ще одного гостя до нас. Це Олександр Ілько, експерт з організації транспортного руху. Олександр. Дякую за те, що встигли. Отож, говоримо, розпочинаємо нашу розмову з електротранспорту. І хочу почути думку Олександра. Дійсно, нічого не змінилось. Ми, я думаю, в плані законодательства остаємо вже літ на 5. Большому счету. То есть нужно было делать еще 5 лет назад. Сейчас уже, в общем-то, нарастает лавина действительно проблем, связанных с электротранспортом, и пока она не решается. Потому что тот законопроект, который внесен на данный момент в парламент, он не отвечает на вопросы, кто виноват и что делать, он всего лишь внесет определенные виды электротранспорта в закон о дорожном движении. То есть скажет, что действительно, да, у нас есть такие участники движения. А как они будут регулироваться, их права и обязанности, это уже будет устанавливать Кабмин, внося изменения в правила дорожного движения. Как они внесут изменения? Ну, мне уже страшно подумать, исходя из нынешнего состава Кабмина, действительно очень страшно. Хотя звучит непогано. Мають организовать безпеку цього транспорту, мають подбати про инфраструктуру, в том числе, якої зараз немає, тому що цей транспорт ми бачимо на дорогах загального користування, в парках, на тротуарах тощо. Да, они везде, в том числе. Почему? Потому что этот на данный момент такой транспорт не нормирован. То есть нет понимания, что это за транспорт, каким правилам он должен подчиняться, какие права и обязанности есть у водителей этого транспорта. Поэтому, конечно, да, они и в парках, и на тротуарах, и на проезжей части, и на велосипедных дорожках, в общем, везде. А також навіть вони літають з балконів деяких підлітків, які ось влаштовують такі перформанси. Ми також бачили ці кадри. Тож, хто як може, так і користується цим видом транспорту. Головне, аби було безпечно, хотілося б додати, але це вже не є безпечним. Ще одна передумова, чому ми кажемо про це. Ось бачимо, і всі обговорювали ДТП з маршрутками, так? Цікавий момент. Ми бачимо, що перед маршруткою, яка повертає, проїжджає саме дівчина на електротранспорті. Чи мала вона переїжджати, чи переходити в першу чергу це перехрестя? І наскільки взагалі можна казати, що це також може бути і слугувати причиною ДТП? Алла. В принципі, якщо це прирівнюється умовно до велотранспорту, повинна перекотити. На відео швидкість невелика, вона їде, вона бачить водія, водій повинен бачити її, тому що, якщо умовно, це як і пішохід. І тут таке, 50 на 50, все ж таки. Тому водій, він повинен надати перевагу в руці пішоходу, в даному випадку цій дівчині, а потім продовжити рух. А він якось так не зовсім рухається, зупиняється, рухається. А як результат, ще й другий водій маршрутки десь піймав гаву, і ми бачимо те, що вже трапилось. На щастя, постраждалих людей немає, але це каже про те, що іноді водії маршрутного транспорту дуже відволікаються, мабуть, так, за кермом. І співають, до речі. І співають також. Тому і як результат такі події, на жаль, трапляються. Але тут цікавий момент, що поки що цей транспорт не прирівняли навіть, власне, до тих норм, про які ми кажемо. Тож навіть тлумачити, перекочувати чи переїжджати, як мала пересуватися ця дівчина? Ну, в будь-якому випадку, дана дівчина повинна була пересікати пішком проезжую часть. По пешеходному переходу у нас ходят пешком.
Это один момент. Второй момент. Вы обратили внимание, она на видео тоже. Едет, останавливается, опять едет. То есть она смотрит, видит ее водитель или не видит. И по моему скромному мнению, там виноват вообще третий водитель. Потому что когда первый начал выполнять поворот и уже, в общем-то, создал опасность для того, который ехал по канатной, то и до момента столкновения прошло огромное количество времени. Огромное. Поэтому, ну, там надо было, исходя из пункту 12.3, все-таки реагувати, применять торможення. Наскільки мені відомо, що до цього перехрестя там діють певні обмеження. Ось такий поворот має право виконувати лише спецтранспорт або ж маршрутні таксі. Там є знак, який забороняє поворот іншим учасникам транспорту. Але навіть такому транспорту, ну, як на мене, цього достатньо, аби створити якусь аварійну ситуацію. Тому що дуже часто, проїжджаючи там, я бачу, що відбувається, по-перше, скупчення легковиків, які не мали б розвертатися, але вони слідом за маршрутним транспортом також виконують цей маневр. Вони не розвертаються вправоруч, а їдуть так само. І, відповідно, там завжди відбувається якась така аварійна ситуація. Це якщо абстрагуватися зараз від обговорення теми електротранспорту. Так, там є дорожній знак, рух прямо та направо. Але є дозвіл по маршруту. Маршрут, це, якщо я не помиляюсь, 198 маршрутка, яка саме передбачена цей поворот. Але, на жаль, водії легковиків, дійсно, там це потрібно час для того, щоб заїхати направо, розвернутися, потім постояти і проїхати це перехрестя. Тому, знову ж таки, порушують правила, при цьому створюючи проблеми, перешкоди, іноді аварійні обставини для інших водіїв. Олександр, питання до вас буде. Знаю, що мерія виступила з ініціативою заборонити рух електротранспорту, або ж обмежити, або якось домовитися про певні обмеження електротранспорту так на трасі здоров'я. Чи будемо, на ваш погляд, мати якусь результативність від цього фактично? Чи дійсно підуть на зустріч навіть ті самі прокатчики, які будуть обмежувати швидкість цього транспорту, чи ні? Ну, я внимательно смотрел аппаратно, но я не видел, чтобы было именно звучало запрет электротранспорта. Шла речь больше, наверное, по упорядочению работы электротранспорта. Такая практика, в общем-то, раньше и проводилась с прокатчиками или прокатом велосипедов. Угу. Поэтому, на самом деле, действительно, сегодня 21 век, и те же гаджеты, которые мы говорим, электросамокаты, они также могут быть прошиты. И если мы говорим про трассу здоровья, то есть техническая, скажем, возможность минимизировать их скоростной режим. И это касается именно проката по трассе здоровья. Однозначно такие вещи, да и запретить, честно говоря, очень сложно, потому что сегодня... Но представить каждому велосипедисту, либо владельцу электросамоката, сотрудника, либо там мэрии, либо полиции, ну это же нереально. Да? Ну, я так розумію, що співробітники муніципальної варти не мають права зупиняти якісь вимоги свої. Да, поэтому как раз шла речь о совместной, в том числе и разъяснительной работе. Почему? Потому что, ну, я вот помню там, в прошлом, позапрошлом году, когда у нас же были очень часто... конфликты между велосипедистами и пешеходами. Потом создали инфраструктуру, потихоньку, скажем, количество конфликтов стало уменьшаться. Здесь идет, наверное, речь не только с правовой точки зрения, но еще такой с просветительской. Да? То есть, когда люди понимают, что их зона пешеходная, вот, а участники дорожного движения в виде там, велосипедистов могут сделать замечания другим либо велосипедистам, потому что есть же так называемые спортсмены, которые по трассе здоровья ездят, ну, со скоростью не меньше, чем электросамокаты. Тут же проблема не в самом виде транспорта, а в его скоростном режиме. Просто його стало дедалі більше, він став доступніший, відповідно, почастішала кількість таких випадків. Ну, я ніколи не називав себе там провідцем, но я в вашій студії год назад сказав, що ближайшая серйозна інфраструктурна проблема, яка чекає всі міста України, это появление на улицах электротранспорта, который сегодня развивает скорость быстрее даже, чем автомобили. Вот. Стоит дешевле в десятки раз, легче, и количество людей, которые хотят и могут на нем ездить, ну, несопоставимо просто. То есть любой ребенок, я не знаю, там, 6 лет может, в принципе, стать электросамокат и уже ехать со скоростью, какая позволяет. Ось, власне, щодо вікових обмежень. Якщо ми говоримо про законопроєкт, який, можливо, найближчим часом буде більш конкретизований, вікові ці межі потрібно прописувати? Як чітко?
Более того, там не столько, мне кажется, нужно возрастной ценз устанавливать, сколько в зависимости от возраста конкретную категорию этого электротранспорта, который может развивать определенную скорость, и там не более определенная скорость. То есть, мне кажется, в таком контексте нужно подходить. Но опять же, получается, нам нужно будет регистрировать электротранспорт, иметь какой-то техпаспорт. Тому що його різновидів вже зараз дуже багато. Це і моноколеси, гіроскутери тощо. Є більш швидкі, є менш швидкі. Відповідно, тут дійсно потрібна буде якась база реєстрації. І все одно ми к цьому прийдемо. Рано чи пізно прийдемо. Ми, скоріше всього, пізно. Цивілізовані країни раніше. Тобто забоїв та синців у наших громадян ще буде багато. Я хочу запитати, власне, у самих громадян, дійсно, чи заважає вам електротранспорт на вулицях міста? Так, це загроза моїй безпеці, або ж ні, сам користуюся. Це питання ви побачите на своїх екранах, можете голосувати за той варіант, який вам найближчий. Ну, а також телефонувати до нас у студію, ставити свої питання або ж ділитися своїми історіями. Все ж таки, в законі цей транспорт має бути конкретизовано прописаний. Чи варто його ставити на одну межу з тими ж велосипедистами? Хоча дійсно Олександр зазначив, що навіть вони подекуди розвивають надзвичайно високу швидкість. Я думаю, в залежності від мощності їх потрібно відносити либо к велосипедам, одну часть, і щоб на них розпространялись правила, як на велосипедистів, а другу часть, яка може більшу скорость, як мотороллери, мопеди і так далі. Кстати, на одному із ефірів я посмотрел правила дорожного движения категорії А1. В категории А1 написано, то есть то, что права, да, написано, значит, выдается власнику транспортного засобу объемом до 50 кубических сантиметров або электродвигуном до 5 киловатт. Но по практике могу сказать, что 99,9, если не все 100 электросамокатов, даже самых мощных, имеют объем моторов, вернее, мощность мотора до 5 киловатт. Вот. Почему я об этом говорю, что в принципе формально сегодня уже такая категория в правах, как категория А1, существует. Просто технически проконтролировать, либо применить меры административного взыскания, либо провести какие-то мероприятия, ну, на мой взгляд, ну, просто невозможно. На данный момент, вот. Да. Поэтому даже этот закон, который будет, его нужно рассматривать, как вы правильно сказали, первое, со стороны определения градации транспорта. Почему? Потому что электротранспорт как раз шире, чем автомобили. Есть гироскутеры, есть моноколесо, есть электросамокат, есть электровелосипед. Дивіться, навіть з автівкою значно простіше, тому що можна відкрити капот, побачити, абсолютно що верно. Там за двигун. Абсолютно вірно. Побачити технічний паспорт. Абсолютно вірно. Возникає вопрос номер два. Сьогодні мотоцикліст, допустимо, як водій, учасник транспортного движения, його має право поліція штрафувати за відсутствие шлема на голові? Має право. Чем отличается техника, которая развивает такую же, в принципе, в городе скорость, как 50 или 60 км в час, и человек также не защищен? То есть сегодня нам также нужно думать и о безопасности участников движения, также сам ответственность за шлем. Третье, хороший вопрос, а если он совершил сегодня ДТП, он кто? Он участник движения? Формально нет. Он просто гражданское или физическое, извините, лицо, которое нанес какой-то ущерб. То есть мы должны на уровне законодателя, как минимум, первое, приравнять их к участникам движения. Второе, дать им возможность удобно получить, если это надо, квалификацию, права и все остальное. И по поводу регистрации, о чем вы сказали, я вот хочу напомнить, что в очень-очень далекие года многие, если не все велосипеды, в свое время имели регистрационные номера. Не знаю, миллион причин этому объяснил, но в принципе сегодня 21 век. И сегодня, в общем-то, как мы говорим, диджитализировать такой вид деятельности, как регистрация любого транспортного средства онлайн, ну, это просто элементарно. Почему это важно? Потому что завтра начнут, ну, это не дешевое удовольствие, электросамокат, завтра начнут вопросы хищения, регистрации и так далее, и так далее. И это всего лишь наша следующая ступень. Поэтому я считаю, что, конечно, закон нужен, но то, что его нужно дорабатывать, и адаптировать, и привлекать, как ни странно, не только активистов велодвижения или там... Но однозначно нужно привлекать специалистов патрульной полиции, потому что в конечном итоге, как мы говорим, на передовой будут участники транспортного движения и патрульная полиция. Угу. А ще цікаво, ви зауважили так, щодо крадіжок потенційних не так часто, наскільки я знаю, поки що були такі заяви. А чим це можна пояснити, Алло, на вашу думку? Поки я знаю, що колеса намагалися знімати тощо, але поки що масової крадіжки тощо. Поки що не було, поки що це цікаво для багатьох, щоб користуватися.
тому, мабуть, ще не добиралися. Але зазначу, що обмежено рух цього транспорту з центральної частини міста. Я з цим стикнулася, тому що, наприклад, за межі Старопортофранківської до Балківської вниз або вже на Слободку він не поїде. Там вже щось спрацьовує таке, що він, його потрібно котити, і він не їде. То є обмеження, тому що я їй казала, що якщо він попаде на Слободку, то все. Ото все. Це мертва зона для електросамокатів. Так, і та інші такі є ще в нас райони, де в мене було питання, а як це? Він туди доїде, а що там залишиться? Тому є такі обмеження, мабуть, це ця фірма прорахувала такі моменти. Тому поки таких всплесків не було, але періодично ми стикалися з крадіжками і стикаємося з крадіжками велосипедів. Зараз почнеться знову сезон. А крадіжка мопедів – це протягом року таке трапляється. Знову ж таки, якщо є документи або ні, починається така вже проблема. Питання, тому що відсутні документи, а як потім людині доказати, що дійсно він власник. Він може сказати, що там є царапка, а там ще підбито, а там такої кольору. Особливі ще. Ознаки. Так. Я там серденько десь намалював на задньому крилі. Хоча повинні бути документи, які підтверджують, що це власник цього транспортного засобу, і він вже може там щось доказувати. Ось дивіться, цікавий момент витікає з цього. Алла зазначила, що цей транспорт не може покидати певну зону міста. Я знаю, що така сама історія стосується певних прокатних авто в тому числі. Тобто встановити певні обмеження на цьому транспорті не є проблемою. Це є трекери, трекери GPS. Це все вже прив'язано к мобільним приложенням, і тому человек может бесконтактно оплатить и начать отсчет аренды. И это, в общем-то, сегодня уже полностью все электросамокаты на программном уровне могут регулировать и локацию поездки, и скоростной режим. Що ще я спостерігала, яку ситуацію? Підлітки, після того, як вони покаталися трошки на цьому транспорті, вони його кидають. Де можна, це в першу чергу. А в наступну чергу вони кидають фактично цей транспорт, бачили, як кидають в автівку. І тікають з місця. Ну, це щодо хуліганства більше, закид. Тут же вже не про те, чим небезпечний цей транспорт, а про те, як до нього ставляться. Ну, понимаете, к нему относятся так, как, в общем, насколько человек воспитан. Это я тоже видел, да, когда посреди пешеходной зоны в парке бросили несколько, там, два или три этих самоката, пройти, объехать невозможно, и нужно их самому совать, чтобы, там, например, пройти с коляской. Это говорит об общей культуре человека, да, и у нас бескультурнее вполне достаточно. Чи мають бути вимоги щодо паркування такого транспорта? Я думаю, должны быть какие-то, да, элементарные требования. Понимаете, насколько я понимаю, вот эти арендуемые самокаты, они действительно по геолокации собственник видит где-нибудь. Хотя бы элементарно их вечером или в конце дня собрать и зарядить. Их собирают. Да, их собирают и заряжают. А утром их выгружают опять. Поэтому, в общем-то, да, это действительно не есть проблемой. И какие-то ввести штрафы, опять же, на уровне приложения с привязкой к карте, да, человек же с картой оплачивает, что бросил в неположенном месте или заехал на Слободку, да, завез его, у человека снимается какой-то штраф, которым сразу предупреждается. Но, в принципе, все это в эпоху цифрового мира, это решаемо. Тим паче, така практика, знову ж таки, вона є серед прокату автівок, тому що частіше за все ти маєш оглянути транспорт, аби там бампер був на місці, і потім тобі не довелося розраховуватися. І паркувати цей транспорт ти маєш також, безумовно, лише в місцях дозволених, тому що якщо ти порушиш, до тебе будуть певні штрафні санкції. Тобто така історія має бути, да, і щодо електротранспорту. Ну, опять же, арендованного электротранспорта, но у нас много частного его уже. Но опять мы возвращаемся к тому, что неважно, арендованный или частный, если мы приходим к выводу, что это участники дорожного движения, тогда они должны быть персонифицированы. А именно, значит, тогда, как бы это ни было смешно, тогда на электросамокате должен быть какой-то регистрационный номер, который можно будет потом идентифицировать. Допустим, по камерам наблюдения, либо там по системе автоматической фиксации скорости, как участника дорожного движения, и наложить на него штраф, как на участника дорожного движения. И не трактовать его проезд на красный свет, как просто хулиганство, ну, условно говоря,
А полная мера как участника дорожного движения, потому что даже в том же законе, законопроекте, о котором мы говорим, они являются участниками дорожного движения. Их зона движения в полосе для велосипедов. И на велосипеды также распространяются, они такие же участники дорожного движения. И тогда мы уже от самоката по регистрации, возможно, к возмущению многих велоэкспертов, которые меня смотрят, переходим на регистрацию. Нет, смотрите, если мы хотим... Перед законом все. Если мы хотим навести порядок на дорогах, и чтобы это был не хаотичный процесс, и не какой-то вот выборочный, кого-то поймали, кого-то не поймали, то мы должны тогда сделать общие правила, удобные для всех. Чем отличается водитель машины, проезжающей на красный свет, от водителя, допустим, велосипеда либо самоката? Разница только в том, что у водителя есть подушка безопасности и двигатель, и ремень безопасности. И он хоть как-то защищен. Во втором случае это наименее защищенные люди. Тем более мы сейчас говорим про подростков, которые сегодня, в общем-то, ну, в большинстве своем. И еще вот завершение скажу. Я недавно стал тоже счастливым обладателем электросамоката. Я не знаю, вітати вас з тим чи ні. Я можу вам совершенно ответственно сказати, ну, у мене є опыт їзди на мотоциклах, і на машині. Я дійсно, сів или став на нього, почувствовав себе на повному внутрішньо таким подростком. І це дуже сильно провоцирующий вид транспорту. Він елементарно управляється, всього лише одна кнопка газа, тормоз. Она, этот вид транспорта очень провоцирующий. Поэтому я начал с веселого о том, что это эмоционально, но в то же время это очень опасно, особенно для тех, у кого минимальный опыт управления таким видом транспорта. Вы користуетесь этим транспортом с шоломом? Уже да. После этой передачи уже буду брать мотошлем. Уже. Ну, я, правда, езжу там. Ну, тим не менше, ось одна людина, я сподіваюся, на одну людину буде більше, хто буде користуватися засобами безпеки, тому що поки що, на жаль, нашим містом я бачу, що люди не користуються засобами безпеки, а розвивають значну швидкість, а ось потім бачимо сюжети та репортажі, де з забоями, синцями, напівобличчя розказують, який надзвичайно чудовий цей транспорт, і як вони покалічилися, і до кого потім звертатися, аби отримати компенсацію. Бували і такі випадки, я знаю, що вже це практика така розповсюджена, чи можуть дійсно потім пред'являти комусь претензії, що там щось було несправно в цьому транспорті, як розказують в певних історіях, що саме причина була в транспорті цьому, чому хтось впав тощо? Ну, я думаю, розказувати воно несложно, але для того, щоб дійсно взискати, да, скоріше всього, в судовому порядку, потрібно доказувати. Я так собі подозреваю, что теоретически можно провести судебную экспертизу и установить неисправность. Но опять же, если у нас специалисты в этой области знаний, mm-hmm. Эксперты, которые оценивают неисправности автомобилей и мотоциклов, да, у нас есть. Они сертифицированы, лицензированы. Да, да. Они получают, они аттестованные судебные эксперты, которые дают категорическое, полное, объективное заключение. А вот что делать с таким электротранспортом, я сомневаюсь, что в ближайшее время вообще такие эксперты появятся. Потому что должна быть в первую очередь введена какая-то экспертная специальность. Угу. Ну а що будуть запроваджувати, можливо, в Україні найближчим часом, так це пожвавлення водіїв, які будуть фіксувати порушення, фіксувати, так, власне, на свої телефони, тощо порушення інших учасників дорожнього руху, про це говорив Антон Геращенко на форумі, наскільки ця практика може прижитися в нас. Я знаю, що так, дійсно, вже зараз хтось може зателефонувати до поліції, зауважити, що хтось там проїхав світлофор на червоний, хтось на підпитку сів, відповідно, це буде сигналом. А якщо почнуть ось так масово надсилати це відео, як зауважив Геращенко, до 30 секунд з порушенням, чи впораються з такою кількістю роботи в першу чергу? Тому що я думаю, що в нас бажаючих буде чимало. Так, бажаючих буде досить багато, тому що ми бачимо, зараз у нас є багато пабликів, куди водії не тільки скидають відео. І, в принципі, ми це бачимо та допрацьовуємо. А якщо вже буде ця програма, то я думаю, що тоді буде додатково введений штат
співробітників, які будуть займатися саме цими правопорушеннями. Це потрібно встановити, є номерні знаки автівки, це потрібно встановити власника автомобіля, запросити його до управління, надати відео і потім вже поспілкуватися з ним і виписати йому адміністративну постанову або адміністративний штраф. Це вже залежить від того правопорушення, яке він скоїв. Ну, така робота, яка це займає час і потрібно займатися від точки спочатку і до кінця довести її. Тому на сьогоднішній день ці інформації є, але їх не так багато, наскільки хлопців з цим справляються. Але якщо це почнеться масово, значить потрібно буде вже якийсь штат додатково. А з огляду на те, що таким водіям, які будуть саме фіксувати, а не порушувати, обіцяють певну і винагороду в тому числі, чи буде це також мотивувати? Мотивировать кого? Оператора? Безумовно. Будет. Я себе тогда поменяю видеорегистратор, чтобы... Сейчас мне нужно карточку достать, вставить в компьютер и скачать видео с регистратора. Я поставлю дорогой, хороший, может быть, с телефона сразу забирать видео. Потому что, честно говоря... А вот... потом видебьется... Так. Мало того, что это отобьется, так, честно говоря, день поездив по городу, можно заработать больше, чем основная зарплата. Серьезно говорю. Ну, с нашим уровнем вождения в городе можно. Но здесь есть одна проблема. Для того, чтобы это вообще стало возможным, нужно кодекс об админправонарушениях взять, сжечь, наконец-то, и все-таки разработать новый кодекс, который в том числе регулирует процессуальную часть привлечения к ответственности. Вообще рассмотрение дела. Потому что на данный момент, что бы там товарищ Геращенко ни говорил, это невозможно. Почему? Потому что противозаконно. У нас на данный момент можно привлечь человека по видеозаписи, исключительно, если она сделана, не на месте остановив, исключительно, если она сделана на камеру автоматической фиксации. Это четко прописано в КУПАП. И сейчас вот эти паблики, я уже неоднократно об этом говорил, что скинутая полицией видеозапись кем-то или фотография кем-то сделанная не полицейским не позволяет полиции составить ни постанову, ни протокол. Но, тем не менее, составляется. Да, это в плане дисциплины это положительно влияет на учасників дорожнього движення. В плані законності це ні за що. Ну, дивіться, не так давно, як для прикладу, ми у цій студії обговорювали хлопця, який на білій БМВ Катерининська-Ланжеронівська влаштував ефектний дрифт посеред дня, посеред натовпу людей тощо. Тому я говорю, в плані дисципліни – да. Ну, в плані законності – ні. Ну, тобто, як, за законом чи за совістю? Ось це завжди таке питання постає. Якщо ми уйдемо від законності, то у нас в итоге не буде ні совісті, ні законності. Тому закон має бути во главі всього. У нас верховенство права, у нас правове государство. Тому исключительно закон має бути впереди планети. Якщо дозволите, я вот ще приведу практичний момент. Вот в этом году, как и в прошлом, стала очень крутой программа, называется нейросети, да, где ты вставляешь свою голову в любой видеоролик, и ты уже вместо главного персонажа. Mm-hmm. Вы понимаете, что сегодня в 21 веке нанести, сделать любой монтаж, это вообще элементарно, это раз. Во-вторых, мы понимаем, что наша задача не просто собрать информацию про нарушителя, а чтобы этот нарушитель реально понес административную ответственность. Таким образом, опять мы перекладываем, значит, для одних это как бы охота за видео, для других, я имею в виду сотрудников патрульной полиции, это тяжелейшая работа от доказывания до доведения дела в суде, потому что из них 99% материала будут оспорены, скорее всего, в пользу ИСА в суде. Что проще? Вернуться к тому, о чем мы часто говорим как раз в этой студии. Мы все равно рано или поздно обязаны перейти к автоматическому режиму фиксации нарушений. Скоростного, проездно-красный свет, все что угодно. Где нету чешского фактора, стоят на перекрестках камеры, которые это все делают. Зачем выдумывать велосипед с аматорским видео, с пересылкой на патрульную полицию и так далее, если есть, уже существуют эффективные механизмы во всех европейских странах. Это уже не космическая сложная технология. Она не требует огромного ресурса. И Александр прав в том, что сначала нужно параллельно внести серьезнейшие изменения в административный кодекс. Потому что у нас же, как бывает, камера есть, но, оказывается, они там не сертифицированы. Сертифицированы, там что-то, допустим, по влажности проблемы. Мы видим в Ютубе, как каждый, называющий себя экспертом, начинает говорить, а покажите сертификат на камеру. Это не работает так. Поэтому параллельно с внедрением таких информационных систем, конечно, в ключевом смысле должны быть преобразованы нормативные акты. От законов, подзаконных актов, кодексов и так далее, и так далее.
Тобто тут вже в цій заяві є певні протиріччя, тому що навіть той самий Геращенко, якого ми згадуємо, він каже про те, що камери мобільного телефону, який там на лобовому склі, може бути абсолютно достатньо. У нас вся країна в камерах, навіщо, ну не навіщо, а взагалі щодо доцільності автоматичної системи. Для... Тобто тут вже є певні протиріччя. Є кодекс, от, знаєте, говорять, якщо не знаєш, як поступати, поступай по закону. У нас є чіткі норми, де говориться, в якому случае возможно составление адміністративних там постанов. Да? Если в автоматическом режиме, да, это прописано в законе. Если сегодня кто-то меня сфотографирует или сделает видео о том, что я там, не дай бог, проехал на красный свет, я даю 99%, что я выиграю в суде у патрульной полиции по формальным основаниям. Потому что я попрошу, чтобы мне полиция предоставила документы на прибор, она, естественно, не предоставит, потому что это не ее прибор, это прибор какого-то пользователя. Пользователь скинул по видео, по открытому каналу связи, а не по защищенным. Это нарушение персональных данных. Я сейчас не хочу... Давайте так. Утягощать. Це просто... не про рецепт, як уникнути відповідальності, не порушити в будь-якому разі. Я веду к тому, що дійсно, как бы, я, моє личне мнение, що це більше така аматорська ініціатива, як флешмоб. Но к наведению порядка на вулицях городов України це не має взагалі ніякого відношення. Угу. Ну, але втішаю, що, в принципі, як ми говорили, анонсували, що в Одесі з'являться чимало камер автоматичної фіксації, достатньо, принаймні, так, аби якось навести певний лад, і тут вже дійсно не про мобільні телефони, тому що, ну, дійсно, зараз навіть в пабліках чимало такої інформації, і чимало ми обговорювали фактів, коли людина порушувала, їхала на капоті, на криші автівці, а потім її знаходили і притягали до відповідальності безпосередньо. Так, тому що, знову ж таки, відео. Відео, якщо казати... Це добре, але як водій, якщо він знаходиться сам і бачить якісь порушення, він хватає, не завжди є реєстратор, не завжди. Він хватає телефон, він починає його налаштовувати, починає щось знімати, при цьому він також керує автівкою. Да? Я нагадаю, що за користування мобільним телефоном за кермом також передбачено штраф. І я, так, ми проводили не так давно акцію, я звернула увагу, це хамство. Хамство, тому що кожен другий водій, і в тому числі жінки, і чоловіки, але жінки частіше. Я дивилася, я дуже уважно дивилася на Середньофонтанський, Велике Перехрестя, більш багато транспортів, їдуть за кермом, спілкуються по телефону, іноді не розуміє, що там трапилось збоку, і що потрібно показчик увімкнути, щоб показати, що вона зараз буде перестроюватись. Тому я запропонувала керівництву, думаю, що зараз ми закінчимо акцію з нашими пасами безпеки, та вже почнемо такий акцент, дуже уважно будемо акцентувати наших всіх патрульних і водіїв на саме цьому питанні, тому що саме мобільні телефони вони відволікають. А на сьогоднішній день стільки є приладів, які допомагають їхати за кермом та відповідати на мобільні дзвінки. І при цьому руки на кермі, і водій дивиться на дорогу. Тому це таке маленьке попередження або анонс, я не знаю як. Але ми до цього повернемось через кілька тижнів, ми почнемо активно працювати в цьому напрямку. Тут можна зустріти відповідь, яка буде стосуватися серед водіїв того, що в нього є автопілот, і він відповідно... Добре, добре, але зі мною поруч буде, як мінімум, Валентин Мірза, і ми будемо це фіксувати також. Тому це буде дуже цікаво. Я вже знаю, які будуть дебати, що будуть мені казати і патрульним. Але я буду кожен раз запрошувати телебачення, і будемо працювати разом. Погоджуюся з вами. Хотіла все ж таки поговорити щодо акції, про яку ви згадали. «Пристібайся, не жахайся», вона називається. Я знаю, що вона пішла і областю нашою, так? Як її сприймають взагалі? Дуже добре, людям цікаво, деякі дивуються, випробують на собі, як це воно. Пристрої дивуються, так? Так, так. А ще в нас є таке маленьке дослідження, так ось, якщо брати по Україні, то пасами безпеки користуються 52%, це пасажири, які сидять на передньому сидінні, водії – це 39%, та 12% – це пасажири ззаді.
Так ось ми продовжуємо цю роботу. Їздили також до Ізмаїла, працювали, спілкувалися з людьми. Є реакція, розуміють, читають, вникають в це. І також ми працюємо, ця акція – це робота патрульних на лінії. Щодня є спілкування з водіями, щодня є штрафи. І є порозуміння з боку водіїв, що такі, якщо не розуміють по... так, як ми розповідаємо, що це потрібно, тоді вони отримують свої штрафні санкції і повинні сплачувати 510 гривень. Mm-hmm. Тому таке виховання, з одного боку, це ми розповідаємо, а з іншого боку, можуть зупинити та виписати штраф. Mm-hmm. Я ізучав там ісследування, є положительна динаміка в тому, що у нас сьогодні середній возраст транспортних, водителів транспортних средств, він уменьшається. Тобто, раніше це було там 35+, коли машина була розкошью, да, а не средством передвижения. Сейчас возраст уменьшается. Так вот, ну, я не знаю, це позитивна динаміка з огляду на те, що подекуди юність, вона провокує, да, так би мовити. Но что касается вот поведения молодежи именно пассажиров, то вот те исследования, которые я вот смотрел по Украине, это делали западные эксперты, европейские эксперты. В целом молодежь, я так думаю, что за счет как раз вот таких разъяснительных мероприятий, совместного комплекса, наверное, здесь и имеет отношение и ролики, и соцсети, и в целом, так вот, средний пассажир в возрасте до 25 лет, их большинство как раз пристегивается. Все, кто старше 25 лет, пристегиваются меньше. Вот вам и пример. А чим це можна пояснити, Олександр, на вашу думку? Наверное, действительно, разъяснительной работой. То есть человек находится еще в том возрасте, когда он готов воспринимать информацию и меняться. После 30-35 лет, ну, я уже мало знаю людей, которые могут какие-то закостенелые привычки изменить. Я, например, еще с 20 лет приучился пристегиваться, поэтому сейчас я не пристегнут ездить, вообще не могу. Я себя чувствую незащищенно, мне страшно. Серьезно, то есть это уже на таком уровне. Я думаю, все-таки здесь важна способность человека меняться, що в юном возрасте больше. Плюс многі машини вже починають бібікати і піпікати. Да, это, кстати, раздражает. Издавати неприятные звуки. Конечно, есть умельцы, которые делают заглушки, но они даже, кстати, вот интересно, а эти же заглушки действительно как заглушки продаются в магазинах? Да. Навіть на автозаправних станціях, да, можна побачити, да, чимало. Ось цей і момент... І секунками зразу бувають, я бачив. Цей момент дійсно дуже цікавий. Заборонити їх продавати не можна. Це ж не є спецзасобом, як так. Ну, в общем... Понимаете, мы опять же возвращаемся к тому, что если человек не захочет сам себя спасти и обезопасить себя и своих близких, пассажиров или участников дорожного движения, ни в одной стране его практически заставить в чистом виде невозможно. Поэтому здесь, конечно, нужно начинать с подрастающего поколения. Я знаю, что такие рейды делают постоянно и делались и в свое время и ГАИ, и потом патрульная полиция, воспитывать малышей, потом подростков, вести такие, в том числе, передачи для того, чтобы просто простым языком объяснять, как это работает и что это, к чему это может привести, и как это можна зробити, щоб цього збігати. Ну, дійсно, бачите, штрафують тих, хто не користується пасками безпеки. Якщо вас зупинять, то ви навіть не встигнете витягнути ось цю заглушку та пристебнутися. І, відповідно, робіть висновки, якщо не хочете втрачати хоча б кошти, не кажучи вже про життя. Тому що подекуди ось цей пасок може його і врятувати. І дуже багато таких випадків. Ну і увага, вона надзвичайно важлива на дорогах. На жаль, деякі водії навіть про це забувають. Ось такий неоднозначний випадок трапився у Києві. Там водій не помітив дроти на дорозі. Його автівку Тойоту, ми зараз побачимо, що з нею відбулося, вона ось перекинулася. Ще справа в іншому, що водій був на підпитку та почав тікати з місця подій, покинувши свою автівку, яка там, я так розумію, застрягла фактично. Ось бачимо ці кадри, так зафільмували його. Незалежно від того, був би він на підпитку чи ні, не побачити дроти на дорогах. Наскільки це можливо взагалі, Олександр, на вашу думку, чи варто тут нарікати до тих служб, які мали подбати про те, аби їх там просто не було?
Ну, конечно, службы должны озаботиться этим вопросом. Но вопрос, конечно, там нужно установить на месте. Потому что у нас один ракурс данного видео. Что видел водитель? Допустим, он должен быть трезвым, да? Что он мог видеть трезвым? Это важный вопрос. Если он не мог, у него не было возможности отреагировать надлежащим образом, то есть, по сути, для него это, наверное, опасность была, и он должен был тормозить, но он не вовремя увидел, то, конечно, тут не может быть его вины. По суті, це... Хоча на нього склали протоколи, в тому числі, за те, що він пошкодив майно. А мені от цікаво, а що йому вмінили? Який пункт? У нас обов'язково при составленні протоколу, да? Місце не огороджено, то не виставлено нічого там. Абсолютно вірно. Угу. Ну, по крайній мірі, з того ракурсу, який зараз показали, взагалі не видно. Поки любое ведення робіт на дорозі має бути обозначено для учасників движення. Ну, то, що, по крайній мірі, ми бачили, там никаких предупреждающих ни знаков, ничего нет. Возможно, они были раньше, и это просто не попало в камеру. Такое тоже возможно. Но вот исходя из того, что видно сейчас, никак эти провода даже нам, вообще-то, знаю, что там провода не видны. Ну, якщо дивитися, перший раз, коли я дивилася, я зовсім не зрозуміла, що трапилось з цією автівкою. Чого і потім вона злетіла? Я передивилася, перечитала інформацію і стало... А, все. Здесь сейчас вопрос в том, что вот этому водителю причинен материальный ущерб. То, что он в состоянии алкогольного опьянения, например, он даже будучи трезвым, не мог выявить для себя эту опасность, говорит о том, что да, по 130-й, пожалуйста, лишайте его прав, берите с него штраф, но компенсируйте ему ущерб, ответственный за вот такое состояние безопасности на дороге. Наскільки мені відомо, він отримав два протоколи все ж таки і будуть далі розбиратися. Вот интересно, какой пункт нарушения правил ему поставили в вину. Ну, инкриминирую, потому что я сейчас как бы не особо себе могу придумать. 12.3, который, в принципе, можно любому водителю в любом ДТП ставить, да, но... В будь-якому разі ми розуміємо, що водій на дорозі має бути максимально пильним, розуміти, що небезпека, можливо, з будь-якого боку, але є моменти, які фактично не можна побачити, тому що навіть дрот, який сірого, я так думаю, кольору, у такій погоді може бути, ну, фактично не видно. Може з окружаючої обстановки. Так. І відповідно можемо побачити таку ситуацію незалежно від того, хто був за кермом та в якому стані. Іменно так. І тоді вже становиться питання, хто кому і скільки должен. Угу. Важний дуже вопрос, учитывая состояние машини. Ну, дійсно, будемо спостерігати, можливо, з'явиться така інформація. І ще в нас лишається кілька хвилин, хочу обговорити ситуацію, яка трапилася в Ізмаїлі. Там один з водіїв самовільно наніс розмітку на дорозі. Як він потім пояснив вже правоохоронцям, що він це зробив для того, аби проводити там автозмагання. Навіть анонс знайшли в інстаграмі. Що цікаво, водії не зовсім розуміли, що це за смуга. Вони думали, що це стоп-лінія. Зупинялися там, як законослухняні водії, так? А потім про це стало відомо, власне, і правоохоронцям в тому числі. Ось цей момент, навіть опускаючи той факт, що він там щось намалював, взагалі ініціативи проводити автозмагання на трасі. Ну, як це можна регламентувати? Да, в общем-то, слабо це можна регламентувати. Єдине, обов'язкове условие – це обеспечення безпечності учасників, зрителей і так далі. Тобто, не йдеться, я так розумію, про офіційні якісь змагання, тому що я так думаю, що більшість відомств була б в курсі і не було б такої ситуації. Это первоочередное, что нужно сделать. Согласовать, в первую очередь, с полицией возможность и охрану места проведения таких спортивных мероприятий. Ну, тогда, я так подозреваю... Тогда дорога должна быть полностью изолирована. Конечно. То есть там вообще никакого движения не должно быть. Это у нас, как у нас, такая же ситуация была с гонщиками в районе... Мостом? Да, под мостом. То есть формально, действительно, эта локация мало используется водителями, но она используется. И там вот постоянно проводятся такие соревнования, постоянные конфликты между местными жителями и гонщиками. Вот. Эта проблема вообще везде присутствует. На мой взгляд, действительно, для этого нужно определяться и такие локации просто отделять от общего потока, потому что тяжелейшие истории, которые у нас есть в Одессе за последние 3-4 года, они говорят о том, что количество транспорта увеличивается, как мы говорим, в среднем возраст уменьшается, адреналина много, а потери и аварии очень тяжелые. Угу.
Ну, взагалі, уявити собі проведення на такому хобі рівні змагань на трасі загального користування, ну, це вже є таким собі нонсенсом, мені здається. Але що цікаво, що про це стало відомо з соцмереж, тому що цей чоловік виклав анонс в Інстаграмі. І тут ми повертаємося до такої собі фіксації на мобільний телефон, так? Про що стає відомо завдяки соцмережам тощо. І я так розумію, що все ж таки на руку грає той момент, що є можливість, проводячи певну моніторингову діяльність правоохоронцям, на випередки грати. Тому що, ну, я не знаю, чи дійсно би проходили там змагання, якби не попередили цей аспект. Ні, не проходили, тому що вони б так, ні, узгодження, такі ж були узгодження, як і нанесення цієї розмітки. Скажімо так, він сам собі щось придумав, сам собі вирішив і щось там написав в Інстаграм. В будь-якому випадку це із розряду фантастики, не більше того. Але, тим не менше, були прийняті міри, і во время розмови, тобто він вот це невнятно як-то об'яснив, а потім вже стало ясно, що він хотів, пытался і планував. Але це була така єдинична історія вот этого одного чоловіка. В принципі, він отримав адміністративні протоколи, розглядати його буде в суді. Штраф там, правда, небольшой, там 340 гривень, либо общественные работы. Ну, за 340 гривень можна було купити собі папірці, фарби та малювати там, а не робити ось ці такі художні напрями на дорогах загального користування, тому що це є небезпечним, як свідчить навіть той факт, що водії там просто зупинялися, не розуміючи, чого від них вимагається смуга. Це ізмаїльський варіант фільму «Форсаж 4». Дивіться фільми, але пам'ятайте, що до реальності вони не завжди мають ставлення. Ну і наостанок підбиваємо підсумки нашого інтерактиву. Отож, чи заважає вам електротранспорт на вулицях міста? Так, це загроза моїй безпеці 40%, відповідно, ні, сам користуюся 60%. Користуйтеся на здоров'я, але робіть це безпечно для себе та оточуючих. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Я з вами прощаюся. Для вас працювала Анна Полякова. Ну а зараз на вас очікують світові новини. Не перемикайтесь.